Із півсотнею неопізнаних українських військових попрощаються у п'ятницю у Запоріжжі. Про це заявив голова області. У загиблих взяли проби ДНК та занесли у відповідну базу для подальшої персоніфікації. Почесті відбудуться за православним звичаєм на Кушугумському міському кладовищі о 12-й годині. Згодом на цьому місці встановлять меморіал. Нагадаємо, нещодавно подібне поховання невідомих солдатів відбулося на Дніпропетровщині.